Водний світ є водний світ. Директор ЦРУ Вільям Бернс у четвер виступив на Капітолійському пагорбі із насправді доволі таки суворим попередженням для законодавців, де чітко заявив, якщо ви не схвалите допомогу для України зараз, то Київ може програти війну до кінця року 2024-го. Бернс закликав законодавців ухвалити законопроєкт або цей додатковий закон, який би міг би виділити мільярди доларів на військові зусилля для нашої держави. І каже, якщо це не пройде через Конгрес, то картина буде набагато гіршою, ніж є зараз. І з поштовхом, який надасть військова допомога, як практично, так і психологічно, українці цілком здатні протримати за 2024 рік і зруйнувати зарозумілу думку Путіна про те, що час грає на його боці. І каже, існує цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця 2024 року, або, принаймні, поставити Путіна у таке становище, коли він зможе, по суті, диктувати умови політичного врегулювання. При цьому, про це вже написали дуже багато, насправді, різних ЗМІ, і Політіко пише про те, що це, мабуть, найрішучіше попередження щодо війни з боку високопоставленого представника адміністрації Сполучених Штатів, маючи на увазі якраз таки директора ЦРУ Вільяма Бернса. І каже, підтримка України зараз – це більше, ніж війна з Росією. Йдеться також про Сі Цзіньпіна у Китаї, його амбіції та наших союзників і партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це дійсно питання того, чи розуміють наші супротивники нашу надійність і рішучість, і чи розуміють це наші союзники і партнери, що теж дуже важливо. Я нагадаю, що законопроєкт про додаткове фінансування для України, підготовлений спікером Палати представників Майком Джонсоном, передбачає виділення близько 61 мільярда доларів на допомогу для України і американських союзників, йдеться про Ізраїль і також Тайвань, і також поповнення запасів американської армії. Фінальне голосування за законопроєкти має відбутися до вечора суботи, тобто 20 квітня. Президент Сполучених Штатів Джо Байден висловив готовність підписати в разі схвалення Конгресом законопроєкти, які вніс Майк Джонсон. Але колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і теперішній кандидат у президенти США після публікації законопроєкту про допомогу для України в Палаті представників у черговий раз повторив, що Європа повинна давати більше грошей на підтримку Києва. Трамп прямо не згадав поданої спікером Палати представників ініціативи, яка, зокрема, передбачає і виділення допомоги для нашої держави у кредитній формі. Але Трамп повторив озвучені ним раніше тези, які стосуються того, що Сполучені Штати вкладають у війну в Україні більше, ніж вкладають європейці. Зацитую його слова, він написав це у Твіттері або в теперішній соцмережі X, як вона називається. Чому Європа не може вкладати таку ж або пропорційну суму, як вкладають Сполучені Штати Америки, щоб допомогти країні, яка відчайдушно потребує допомоги? Як всі погоджуються, виживання і сили України повинні бути набагато важливішими для Європи, ніж для нас. Але це також важливо і для нас. Ворушись, Європо. Принаймні з такими закликами вийшов Дональд Трамп у своїх соцмережах, і він повторив, що якби він був зараз президентом Сполучених Штатів, ця війна ніколи би не розпочалася. Але ми, зрештою, цього не знаємо, тому що немає в історії слова «якби». Тим часом, що ще стоїть на заваді, зрештою, підтримки і впровадження цього законопроєкту, який спрямований, зокрема, на підтримку для нашої держави, це уродженка України, конгресвумен Вікторія Спарц. Вона подала до законопроєкту про додаткове фінансування для нашої держави свої правки, які передбачають скорочення частини військової і всієї фінансової допомоги. Одна з правок Спарц пропонує виключити із законопроєкту положення, пов'язані з програмою PDA. Ця програма дозволяє Білому дому виділяти для України зброю безпосередньо зі складів американської армії. І в проєкті спікера Палати представників Майка Джонсона йдеться про те, що на цю програму закладено майже 8 мільярдів доларів. Там, якщо точно вдаватися в цифри, то 7 мільярдів 800 мільйонів. Ще дві поправки Вікторії Спарц стосуються економічної допомоги для нашої держави, закладеної у проєкті Джонсона. Спарц пропонує виключити звідти згадку про понад 7,8 мільярда баксів в кредит і заборонити президенту США списувати заборгованість України за певних умов. Тобто і тут навіть намагається прикрутити гайки. І четверта поправка
цієї конгресвумен стосується того, що вона виключає із пакета $481 мільйон фінансування Міністерства охорони здоров'я Сполучених Штатів для біженців. А п'ята пропонує заборонити використовувати кошти за програмою FMF. Це замовлення зброї безпосередньо у виробників на потреби союзника США. Йдеться про країнам, постраждалим від війни в Україні. Перепрошую. Ну і раніше Вікторія Спарц заявляла, що відмовляється підтримувати у Конгресі інше фінансування для Києва, окрім як для летальної допомоги, і висуває умовою заходи для охорони кордону Сполучених Штатів. Це одна із головних вимог, за яку навіть такі, скажімо, радикально налаштовані консерватори теж борються. Вони говорять про те, що не голосуватимуть за будь-які законопроєкти, якщо там не буде питання національної безпеки. Тобто йдеться про американо-мексиканський кордон, який зараз теж стоїть кісткою в горлі для Сполучених Штатів.